Сумське дербі у чемпіонаті України з футзалу серед команд закладів вищої освіти відбулося у спорткомплексі Сумського педагогічного університету. Там вчора команда педагогічного вишу зустрілась з командою державного. Чим завершився матч педагогів та політехніків, знає Олександр Качанов. Команда Сумського державного педагогічного університету перед цим матчем після трьох ігор мала в активі 7 очок і посідала перше місце у конференції «Схід». Команда Сумського державного університету після двох ігор з трьома очками йшла на третьому місці у групі. Перша половина гри завершилась з рахунком 3-1 на користь гостей. На гол гравця команди педагогічного університету Владислава Курила на 50-й секунді матчу гравці Сумського державного відповіли голами Романа Зеленкевича на 6-й, Віталія Катеринина на 8-й і Дмитра Ігумнова на 12-й хвилині. Після відпочинку педагоги відновили інтригу у матчі, зрівнявши рахунок на табло. На 25-й хвилині забив Руслан Окопний, на 26-й – Станіслав Савченко. Після цього два м'ячі влетіли у ворота команди Сумського державного педагогічного університету. На 31-й хвилині гри відзначився Костянтин Сорока, а за дві хвилини Катеринін встановив остаточний рахунок у матчі – 5-3 на користь команди Сумського державного університету. Ми вигравали два м'ячі, потім знову зрівняли. У другому таймі такі гойдалки були. Але я радий, що пацани забили два голи. Ми грали з командою, в якій грають гравці екстраліги. Не вийшло в цей раз обіграти, вийде наступного. У нас були моменти, у нас було велике бажання футболістів обіграти. Я зайшов в роздягальню, подякував їм за гру. Я думаю, у нас все попереду. В турнірній таблиці конференції «Схід» лідирує команда Сумського державного педуніверситету. 4 гри – 7 очок. На друге вийшли студенти Сумського державного університету. 3 гри – 6 очок. На третьому розташувалась команда Харківського національного університету імені Каразіна. 2 гри і 4 очка. Замикає турнірну таблицю конференції Харківський національний університет повітряних сил імені Кожедуба. 3 гри – 0 очок. Олександр Качанов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.